ще не варто на таку високу трибуну підходити. От, ну, це було насправді досить давно. От, і радий розповісти вам сьогодні, але, на жаль, це буде не зовсім про науку. От, і от я насправді хвилююся, чи ця річ підійде вам чи ні, але я тут, власне, буду ділитися виключно своїм досвідом. От, такої речі, яку можна, певно, назвати популяризацією, я сподіваюся, можна. Але про це все ми поговоримо в процесі. Перш за все, оскільки семінар стосується сторіччя створення академії, я, звісно, от, хочу відзначити це, оскільки надзвичайно чудово, що академія існує. Ну, можливо, головне, що не існує сама академія, існують чудові люди, які там працюють, віддаючи всього себе науці в нашій країні. Але от, починаю більшість своїх виступів, які не стосуються саме результатів дослідження, невеликої історії про дракона, можливо, ви її знаєте. Така історія, коли одна молода людина пішла на курси того, як вбивати драконів. Вона віддала всього себе навчання, віддала багато коштів, щоб навчитися багато драконів. От, після того, як вона отримала диплом вбивці драконів, пішла по світу і зрозуміла ця молода людина, що драконів не існує. Молодий чоловік повернувся до майстра і говорить, в чому справа, навіщо ж я навчався вбивати драконів, що мені тепер взагалі з цим робити. От, на що майстер йому відповів, навчай інших вбивати драконів. Власне, от, я їй розповідаю про цю історію через те, що я не вчу когось вбивати драконів. Ні. От, я якраз хочу розповісти про те, чим я ще займаюся, окрім наукових досліджень. І, власне, от, як же я до такого життя докотився? Докотився я, перш за все, через те, що коли настав час вибирати місце аспірантури, то я, довго вагаючись, обрав Національний науково-природничий музей. Спочатку, не розглядаючи музей взагалі як музей, розглядаючи його виключно як наукову установу. От, і все, можливо, сталося через страх пустих коридорів. Насправді таке явище в музеї можна рідко побачити, хіба що там будні дні, або коли там щось страшне на вулицях відбувається. Але все одно це лякає, коли от, понеділок, вівторок і середа немає різниці. І ще одна річ, яка як ботаніка мене завжди турбувала, коли я ще не проводив жодної екскурсії території, це типова реакція про те, це рослини пішли вниз, подивимось на тварини чи на динозаври так звані. От, ну, насправді причин тут багато. Одна із цих причин, перш за все, що рослини чудові, об'єкти, експонати мене завжди захоплювали, але от такі тексти, які, ну, насправді точно не розраховані на сучасну людину, тобто коли вона намагатиметься щось отримати, якийсь вау-ефект, який надихне її на те, щоб дослідити цю рослину, вона точно не знайде, це де буде написано про ендеми та релікти, крейдяну флору, яку ще, виявляється, називають гісофовою. От, і я довго думав над тим, чи виконує ботаніка соціальні запити. От, ну, тут інше питання, чи суспільство виконує запити науки, але тут інша річ. От, наприклад, одна з тих речей, коли ботаніка не виконує соціальних запитів, досить проста. От, багато людей прагнуть визначати рослини. От, це точно, от, у багатьох країнах світу є такі потужні обміни науковців, які спокійно вам назвуть рослини на латині, які зможуть їх визначити. У нас з цим проблеми, тому що визначник, яким ми всі користуємось, він досить давній, визначити по ньому деякі речі надзвичайно складно, якщо ви не маєте вузькоспеціалізованих знань. Інша річ, коли, можливо, ботаніка не відповідає запитам суспільства, це якраз незадоволення тої потреби в навчанні молодого покоління, якщо так можна сказати. Багато, можливо, більшість дітей мають природні схильності до дослідження природи. Це ж надзвичайно цікаво. Але як ці дослідження продовжити? Насправді, більшість таких первинних іскорок, вони затухають просто через те, що нічим їх підпалити. Там відсутність визначника, відсутність мікроскопа, відсутність якихось ботанічних заходів і тому подібних речей. Ще інші речі, які іноді не задовольняють суспільство, це все ж таки типові стереотипи про те, що ботаніка – це не наука, чи тичинки всі не пораховані, чому ви такі ж не сучасні, ви ж точно не сучасні, ви ж в музеї працюєте. От, до таких побутових речей, от, чому це ви раптом називаєте помідори ягодою, от, чому от, ви ніяк не подолаєте бур'яни довкола, чому врожаями нічого не зробите, ви ж геоботанік. От, ну, тобто, насправді,
насправді є багато претензій з боку суспільства, безперечно. І от, власне, от десь з тих моментів, можливо, я не те, щоб вірив в комерцію як таку, але зрозумів, що ентузіазм це надзвичайно чудово, але систематично з ним робити щось надзвичайно складно. І от, власне, я подумав собі зайняти якусь екологічну нішу в цьому суспільстві тих людей, які популяризують науку. Ну, я зрозумів, що, звісно, в пантеоні свою нішу я не займу, так? Як Антон Синенко, про політику я ніяким чином згадати не зможу. От, я не настільки крутий, як другий відповідач, от, і про редагування РНК не розповім. Так само я не тямлю в птахах. Ну, і крім того, я вважаю, що правильно писати Гогвартс, і ще одна ніша відпадає. От, до ніші вузькоспеціалізованих людей, які пишуть про ботаніку, я теж не зміг себе віднести теоретично. Чому? От є абсолютно чудовий блог, який я там намагаюся читати, ботанічний блог Дениса Давидова. От, надзвичайно цікаво про все це дізнаватися, але, ну, напевно, це річ все-таки не для широкого загалу, це річ саме для науковців, про що вказано в описі цього блогу. Мені б цікаво було якраз говорити, ну, поза межами там, те, щоб зони комфорту на науковців, але от поза межами. От, так само, наприклад, досить цікаво, Андрій Тареєв, мій майже однокурсник пише, тобто, знову ж таки, вузькоспеціалізовано. От, більш широко і більш близько мені, наприклад, всім відомий вам, напевно, Микита Перегрин. Але, ну, знову ж таки, от, я довго над тим думав, для кого ж мені писати, для кого популяризувати найбільше науку. Я обрав для себе покоління трішки менше, ніж те, для кого популяризують інші. От, навіть для початку я думав, що інтернет-майданчик і інші речі – це не для мене. Тобто я працюю в музеї, тому те, що можу змінювати в розумінні людей, от просто серед наших відвідувачів. У нас досить багато відвідувачів. І, напевно, я от на практиці щось можу зробити. І от саме тому перший досвід, з чого я почав, це були класичні екскурсії в музеї. От, екскурсії я почав взагалі вести випадково, от, виключно через... Це була не те, що вказівка зверху. Вказівка зверху була знімати фільм про наш природничий музей, і тут мали виступати саме молоді співробітники. І, власне, до цього я, ну, не вів жодної екскурсії саме для відвідувачів, для кількох студентів вів. От, і вони були зовсім не систематичні, там, порівнювалися от, виключно там, про систематику, говорив інші речі. Тобто це такі наукові екскурсії. Але якраз для цього відео я для себе пройшов, накидав найцікавіші експонати, і насправді це стало основою цих класичних екскурсій, які, напевно, я веду до цього часу. І от введення класичних екскурсій відразу викликає дуже багато негативного досвіду. Виявляється, не всі люди фанатіють від рослин, і те, що от пульбаба – це не всіх захоплює, що це просто пульбаба. От, виявляється, що про рослини далеко не всі багато знають, і коли ви скажете там слово «екзокарп», «гінецій», то що це? От, виявляється, не всі знають латинські слова, що досить дивно. Виявляється, що рослини, які за склом, от, які, ну, дуже гарно виглядають для ботаніка, вони можуть не викликати чомусь вау-ефект у іншої людини, яка рослинами не цікавиться. Ну і, звісно, слухачі не зобов'язані тебе слухати. І окрім негативного досвіду, звісно, класичні екскурсії принесли купу позитивного досвіду. Перш за все, це дуже різноманітні фокус-групи. Кожна група різноманітна, от, кожен клас, кожна вікова категорія, змішані групи. От, ти розумієш очікування різних людей від екскурсії, яка подача для них має бути характерна. От, крім того, саме ця динаміка дає змогу адаптуватися до різних груп. Ну і знову ж таки, от, коли ти бачиш, що людей захоплює твоя розповідь посеред таких неймовірних експозицій, як у нашому відділі, то, звісно, от, власне, у тебе виникає почуття гордості за свою роботу, а значить і бажання працювати далі. Досвід другий – це екскурсії природи. Я їх умовно називаю дядечка, мається на увазі, що коли у вас якась фірма, не фірма, просить провести екскурсію. Тобто в даному випадку ви лише виконавець, ваше завдання – відвести когось в ліс і чудово провести час. От, в даному випадку я працював з кількома такими проектами, це був неймовірний досвід. От, перш за все, негативний досвід. Відразу трішки відштовхує, ну, ніби це комерційна от, популяризація. На початку мені було незрозуміло взагалі правильно робити це, неправильно. От, з другого боку, коли ти розумієш, скільки багато ти віддаєш на побутову екскурсії, на власний її супровід і все, ти розумієш, що, знову ж таки, весь твій креатив, вся
своя віддача, вони йдуть не під твій бренд, не під бренд установи, а під бренд інші. От, окрім того, знову ж таки, заслуги – це компанія, для якої ти проводиш, от, а всі твої негативи, які можуть статися, це, звісно, лише твої негативи. І от ти можеш захопитися ідеєю таких речей, працювати безоплатно, що буде злочином для багатьох інших твоїх проєктів, яким би ти міг віддати свої сили. От, ну і окрім того, от, ти не визначаєш розмір аудиторії, не відповідаєш за багато інших речей, які б оптимізували подію. От, ну і знову ж таки, ти можеш працювати в рамках іншої системи цінностей, яка може відрізнятися від твоєї, а значить точно не здійснюєш всі тих задумок, яких міг би зробити. От, до негативних досвідів. Це те, що екскурсія – це багато імпровізації і мало методичних розробок. Ну, звісно, екскурсія – це пригода. Але, з іншого боку, от, ну, просто показувати ось який гарний клен, ну, от, а можливо клен не трапиться і знайти щось інше – це, ну, для мене замало. І от, саме тому от, екскурсія – ще одна річ, яку там часто може зруйнувати дощ і інші речі. От, разом з тим, позитивний досвід від такого роду зайнятості був надзвичайно великий. Ти, перш за все, бачиш потужний запит суспільства на такі речі. Ти бачиш, які різні люди на це приходять і як цікаво про це слухати. Причому ці люди можуть навіть не жагою природничих знань, наприклад, із жагою знань, там, чому рослини так називаються. Тобто це якісь там філологічні, напевно, і тому подібні речі. От, ти робиш все, щоб екскурсант лишився приємно вражений та жагою нових знань для рослин, значить ти працюєш в правильному напрямку, ну і бачиш, що знання потрібні про рослини не лише, а ботаніка. От, ти бачиш, що популяризація працює, можливо, це не найкласичніший її вияв, але ти розповідаєш про рослини, захоплюєш людей цим. От, ти розумієш, що можеш організувати все не гірше, ну, тобто ти бачиш, що ця річ працює і можна було б все покращити. І згодом розумієш, що тобі точно варто щось спробувати. Кілька неймовірних речей, які відбулися зі мною під час співпраці, наприклад, з проєктом «Зелений ліхтарик», це, наприклад, екскурсія для людей із вадами зору. Тобто, здається, тут вся група була людей, які взагалі не бачили, і екскурсія в Голосіївському лісі. От, ну, неймовірний досвід, насправді, розповідати про рослини так. Інша, наприклад, екскурсія теж цим проєктом. Це екскурсія, така велоекскурсія, зустріч останнього світанку літа. От, на велосипедах про рослини розповідати теж надзвичайно цікаво. От, досвід третій. От, з часом, коли ти розумієш, що тобі варто було б спробувати щось справді своє, щось те, що подобалось, перш за все тобі, ти розумієш, що ти не такий крутий, як міг би подумати, оскільки тобі ще треба багато чого вчитися. Ну і, власне, от, як з'ясувалося, що в багатьох країнах світу точно є методичні розробки про те, як цікаво розповідати, як захоплювати людей наукою чи те, що називають культурною спадщиною. Просто так розповідати, щоб захопити, щоб це лишилося із тих, хто до вас прийшов. Виявляється, що ти не новатор, це негативний досвід. Але те, що ти робив інтуїтивно, виявляється, описано в підручниках, тобі ще багато потрібно засвоїти. І це насправді не зовсім талант, це річ, над якою ти можеш попрацювати, і все-таки от, з часом можеш робити не гірше, а точно краще. Позитивний досвід від такого навчання, власне, теж був дуже великий. Ти розумієш, що працював правильно, це працює по обидва боки Атлантичного океану. Ти маєш методологічну основу і от можеш її сприймати як опору для своїх подальших дій. І от, власне, це якраз говорить, що від науки до інтерпретації іноді справді один крок. Досвід четвертий – це створення своєї Facebook-сторінки. Хоч на початку я взагалі не планував такого робити, от, як виявилося, це, напевно, корисна річ. От, ну, власне, так виникла довкола ботаніка трішки більше, ніж 2 роки тому. Власне, який негативний досвід із цієї сторінки, точно негативного досвіду буде набагато більше, ніж плюсів. По-перше, вона зовсім не виконує поставлених завдань, оскільки перша ідея була, це така популяризаторська сторінка, де ми будемо писати от виключно там, або ж розлоги пости там, про якісь цікаві речі з світу природи, а розбавляти там в перервах от такими смішними картинками, чи не зовсім смішними, але які вийдуть.
Але як виявилося, ну потім ці смішні картинки так звані заполонили все, і от утворилась просто мішанина. От серед там 9 тисяч, ну менше трішки людей. От це зовсім гетерогенні групи, які можливо там і не пересікаються ніколи, але тут є і науковці, є і там чисті ботаніки, є от власне зовсім інші люди, які підписувались, бо ніби ця сторінка заходи якісь робить і тому подібні. От інші негативні моменти, ну як же тут розвіртуалізація, ти в академічній установі займаєшся дитячими речами, це будь-який підліток такі речі зробить. Ну і окрім того, можливо, це я тут помиляюся, але двічі більше питань в рецензента твоєї статті до тебе, ну раптом що. От саме тому, напевно, як уже рік я намагаюся зовсім не писати українською мовою. От, окрім того, який ще негативний досвід, всі вважатимуть це автобіографічним блогом. Тобто, якщо ти висміюєш вчену раду, то вчену раду саме твоєї установи. Якщо це науковий керівник, то це твій науковий керівник. От, ну, тобто, поняття ліричного героя в будь-яких подіях тут абсолютно не працює. От, окрім того, які ще негативні досвіди, ти потребуєш багато контенту, іноді ти працюєш на натхненні, це взагалі не проблема. Найчастіше достатньо тобі проїхатись в метро і зробити там всі пости на день, які необхідно. От, але іноді справді доводиться себе щось вимучувати, і ну, це погано, але все одно контент має бути постійно. Ти через це маєш менше вільного часу. Ну і крім того, знову ж таки, у певних принципових речах ти можеш навіть такі невеличкі конфлікти з колегами мати, як питання над пану Білобривці чи іншими. От, вони справді були після цього. От, окрім того, які ще бувають негативні досвіди від такого ботаніки? Ботаніки, от саме з назви ботаніка, і початково багато публікацій стосувалися саме питань ботанічної науки. От, вони згодом, напевно, багато з них відштовхнулися від цієї сторінки, оскільки там про ботаніку стало набагато менше. Широкий науковий загал, який потім на це все підписався, якраз він сказав, до чого тут ботаніка, навіщо тут ботанічні пости. От, ну і знову ж таки окрема група аудиторія заради наукових подій, власне, вона теж багато чого розуміє. З позитивного досвіду аудиторія більше, ніж екскурсійна. Ну, тобто, от, охоплення щотижня, ну, воно різне, але, в принципі, буває досить непоганим. От так само ну, сторінка стабільно росте, можливо, не так швидко, як хотілося б іноді, але ну, знову ж таки, два рази в мене брали автографи, щоб до мене честь, звісно, на рахунок довкола ботаніки. Ну і знову ж таки, от саме ця сторінка мене привчила до іронії, сарказму і розуміння думки різної, яка відрізняється багатьох людей. От саме тому. От це допомагає в житті. До позитивного досвіду, от до тебе справді тільки що не приносить на визначення. От через те, що сторінка трішки має більше охоплення, ніж сторінка музею, часто запитують щось визначити, часто навіть приносять це до музею, знаючи. От ти справді розширяєш всесвіт ботаніки в даному моменті, тобто намагаєшся достукати до нової аудиторії. От причому це іноді буває надзвичайно дивно. От, працюючи, наприклад, із такою подією науково-популярного плану, але на фестивалі, який цього не надто очікує, там фестиваль щастя, наприклад, де більшість відвідувачів, це люди ну, із трішки іншим світоглядом, які там вірять у карму, інші речі. Тобто абсолютно теж цікаво спілкуватися на такому на їхньому полі битви. От ти маєш незалежно ні від кого трибуну для творчості та популяризації науки і пропаганди. Тобто там, де ти не можеш щось сказати через щось офіційні заходи, це лише твоє і ти можеш. Досвід п'ятий, ти робиш власні науково-події. І, власне, от цей досвід теж багато в чому змінив моє життя. Перш за все тим, що він цей досвід постійно повторюється і сильно модифікує моє ставлення як до подій, до науки і інших речей. От, але я користуюся кількома принципами загальними при побудові будь-яких науково-популярних програм. Перш за все, щоб будь-які програми були тематичні. От, наприклад, якщо це подія хижі рослини, то ми там говоримо саме про хижі рослини, а не торкаємось теми хижих тварин, інших речей. А от ще в мене є така квіточка в загашнику, погляньте на неї. От, і власне, ціна тема, вона завжди працює. Це, напевно, перша подія хижі рослини, у якій ми зрозуміли, що стукаємо ті двері, оскільки при відкритті реєстрації на цю подію було набрано дві групи повністю з усіма місцями.
місцями за 4 години. От, відповідно, ну, цього такого точно не траплялося. Інша річ, подія має бути організованою, тому що ссилатися на те, що у вас якісь фінансові проблеми, в тебе фінансові проблеми, інші речі, тут немає змоги. Ти організовуєш подію, значить усе має бути чудово, незважаючи на те, що багато ламок у будь-якій установі не працює. Подія має бути релевантною, тобто стосуватися саме людини, яка до тебе прийшла, ти маєш зачіпати її там особливості, сприйняття не свої. От, не перебудовувати людину, а давати всіх замін. Ну і подія має приносити задоволення, без цього от, теж вона неможлива. От, будь-яка подія повинна мати своє наповнення. І, власне, кілька подій зовсім, щоб про них, можливо, мало хто знає. Просто коротко розповім, як це відбувається. Одна з перших подій, що була у нас в музеї, квест-екскурсія «Квітка життя богині Флори». Надзвичайно складна, важка назва, яку варто було б змінити, але вона лишається. Власне, ця подія розповідає про те, де в вигляді квесту учасники, коли приходять до події, вони виявляються, що прийшли до музею, а потрапили там 2354 рік, коли всі рослини зникли на нашій планеті. От, ми з'ясовуємо, чим же рослини важливі, наприклад. От. І, власне, намагаємося здобрити богиню Флору, щоб вона таки за допомогою квітки життя відновила всі рослини. Для цього відповідаємо на 20 питань з ботаніки під час інтерактивної екскурсії. Насправді, подія мала на меті, перш за все, поглянути на деякі експонати іншим боком, дати змогу щось дітям відчути, і дорослим теж, відчути на смак, на запах, провести кілька хімічних дослідів із рослинами. І, власне, ось така річ. Інша подія, яка, можливо, не стосується ботаніки, але останній мамонт на землі посил теж вплив людину на зникнення багатьох видів. Хоча обігрується це, можливо, в своїй формі. Urban Botany Quest – подія, яка регулярно там на День музеїв проводиться, День рослин. От, з 2016 року, власне, знову ж таки, у темі завжди така якась екологічна моралізаторська байка, але яка не на самій видноті, а тихенько в підтексті. От, сподіваюся, це працює. От, аналогічна подія «Біосфера 3», яку тестував у двох ботанічних садах в нашому музеї. От, власне, ідея, чому виникла саме в ботанічному саді, надихнула ботанічний сад імені Гришка через його неймовірні куполи, які нагадали мені саме ту «Біосферу 2», той експеримент, який, ну, можна сказати, чи провалився, негативний досвід теж досвід. От, і якраз роздуми про те, чи людина владна господарювати свої біосфері. От, окрім того, кілька речей, які допомагають змінити щось в музеї. Перш за все, ти можеш нарешті змусити прочитати деякі етикетки, якщо зашифруєш їх завдання. Класична рослина, рододендрон східнокарпатський чи рододендрон кочій, власне. Етикетка розташована так, що звичайним зором ви ніколи про цю рослину не дізнаєтесь, але якщо завдання зашифровано в тому, в якому поясі рослинності вона зростає, вам все-таки доведеться нахилитися. Окрім того, ти можеш навчити відвідувачів чудово орієнтуватися на території музею, використовуючи її карти. Навряд чи хтось до цього їх так використовував. От, і загалом, таким чином, наш музейний простір, окрім своєї тематичної виставки, трішки перетворюється на загадки про рослини, на якусь, ну, трішки змінену реальність. От, ну, але головна ідея, перш за все, дотик до науки. Відповідно до скромних там сил, але дати змогу поконтактувати з тими чи іншими рослинами, подивитися, що в них там всередині на мікроскопічному рівні і інші речі. Те, що я хотів зробити в дитинстві, але це зробити не вдавалося в багатьох випадках. Ну і саме тому програми різні. Деякі більше ігрова форма, як ця програма, яка проводилась лише раз, деякі у форматі екскурсії, квесту, як квітка життя. Більшість програм включають інтерактивну демонстрацію, де ми довго і, сподіваюсь, не нудно говоримо про ту чи іншу річ, от, але завершується все це пошуковим квестом на території музею. Іноді квест перетворюється на рольову гру, як «Еволюція рослин», «Flower Battle», де, ну, знову ж таки, це прототип, але я не художник, малюю пейнті, але, ну, власне, от картка персонажа, де вибирається рослина, яка має свій тип листів, свій тип квітки, свій тип коріння. Все це можна знайти в кожному конкретному залі. І, власне, у кінці проходити природній добір, коли діє якийсь із екологічних факторів, і чи зможете ви пройти чи ні. От, окрім того, до деяких лекцій було зроблені, ну, такий бонус, щоб після лекції можна було пройтись музеєм, як це було, наприклад,
ви точно не від кого не залежали, от і могли самостійно, без нікого прогулятися музею, але разом з задатками. От, і негативний досвід, знову ж таки, це мають бути комерційні заходи. Чому? Бо вам потрібен постійний бюджет. Тому що якщо ви хочете проводити програму «Хижі рослини», вам потрібно хижі рослини. І вони насправді коштують там не так дешево. Якщо ви хочете показати там якісь незвичні прянощі, вам треба ці прянощі, щоб кожен міг їх торкнутися, а не ви їх показали, поробляться за склом. От, можливо, ти зіткнешся з неприйняттям комерції від колег по цеху, знову ж таки, це цілком зрозуміло. От, і, можливо, ти зіткнешся з міфами, легендами про себе від колег в установі. Це теж можливо, але, знову ж таки, я не стверджую, що це мій особистий досвід. От, який негативний досвід буває ще? Безперечно, ти зустрінеш багато оціночне судження неадекватних людей. От, оскільки всі люди, звісно, адекватні, це просто я їх так сприймаю. От, у них інша система цінностей і інші речі, от, і тобі теж треба вміти з ними говорити. Безперечно, багато людей дадуть тобі пораду, як зробити краще. Це зробить величезна кількість людей, але навряд чи от вони насправді в цьому розуміються. От, точно, що тобі не вистачатиме рук, от, і це навіть рук не лише на цю побічну діяльність, а уж точно і на основну. От, крім того, тобі не вистачає підтримки на всіх рівнях, і, звісно, не вистачає тими фінансів, які літери Н в останньому слові. От, позитивний досвід, ну, ти справді, як на мене, попереалізуєш ботанічні знання безпосередньо в прояві. Тобто, моя задача – захопити ботанікою, рослинами. От, четвертий поверх тепер цікавіший. Ну, от, сподіваюся, що цікавіший, і, можливо, навіть в певних моментах цікавіший все інші. От, якраз через деякі опції, які ми пропонуємо на останніх заходах, якраз до сторіччя нам, от, власне, такі відгуки, а зараз я довго спочути. У тебе купа досвіду, перш за все, і це, напевно, найцінніше. От, ти маєш купу нових знайомств, різні люди, і вони тобі можуть в певних моментах багато якими речами допомогти. От, найголовніше – це ідеї, звісно. От, постійна аудиторія, яка підтримує тебе навіть в такому заході, який, здається, хто б на нього прийшов, от, як захід пробатати, але, наприклад, приходять. От, ти знаєш, що потрібно для того, як влаштувати занурення в світ науки для землян віком від 3 до 103 років. Це такий штамп, але, ну, звісно, от, якраз праця з широкою віковою категорією, от, це одна із тих речей, за яку я особисто гордий, от, оскільки мені от, подобається працювати з дошкільнятами серйозно, от, коли здається, що їх нічого неможливо навчити, чи їм це ще зарано, як мені здається, зовсім не зарано. Ну і ти прагнеш рухатись далі, це теж найважливіше. Досвід шостий, ти організовуєш масові івенти, ну, знову ж таки, стосовно масовості, це можливо, звісно, не мільйони людей, але, ну, знову ж таки, кілька проєктів, які були в нашому музеї, коли у нас безкоштовний вхід, безкоштовні заходи, от, вони справді збирають дуже велику кількість людей, от, в коридорах буває надзвичайно тісно. Ну і, звісно, от, коли ти робиш такі заходи під егідою інших заходів, тут можуть певні бути проблеми комунікації. Причому як з організаторами заходів, які можуть щось сплутати, будуть потім проблеми якраз уже до вас, а, звісно, не до організаторів заходу, бо ви знаходитесь на місці. І інша річ – це, власне, із керівництвом своєї ж установи. Тому що, наприклад, коли скажуть, ну, ти багато на себе взяв, давай ми будемо організовувати комунікацію там, з тими ж днями науки, і іншими речами самостійно. Але, ну, напевно, вони думають, що дні науки – це якийсь тиждень нам України, який влаштовують, і, коротше, ми у цю програму, як видається, потім не потрапляємо. От, це негативний досвід. Негативний досвід – те, що майже все виходить на тобі. От, можливо, я не вмію передавати повноваження, інші речі, ну, тут і повноважень ніяких немає. От, і справді, іноді виникає, чи справді це потрібно, але коли ти бачиш заповнений зал, велику купу дуже цікавих сторін, на яких можна багато чого дізнатися, власне, ти розумієш, що потрібно. Позитивний досвід, ти бачиш відгук аудиторію і, от, можливо, додаєш якийсь плюсик в скарбничку іміджу науковця. Насправді, ну, як по таких первинних відгуках, відгуках там, на нашу сторінку, на наші заходи, ніби це вдається. Я сподіваюся, що це не викривлене сприйняття всього цього. Окрім того, ще один із моїх досвідів – це писати лонгріди, досить довгі повідомлення для сторінки своєї установи. І, власне, от коли це почав робити, от стало дуже цікаво. Спочатку це були такі дуже, напевно, пострибальні
бачу повідомлення про якісь там невеличкі абстракти і статей. От, ну, а потім вони розросталися. Але от найбільша проблема, ну, ти пишеш заради того, щоб твоя сторінка збільшувала обсяг, збільшувала кількість читачів, щоб більше людей знали про музей, але коли ви виходите за цей рівень, часто зустрічаєшся із, ну, певним неприйняттям з предметом суперечок. Ну, наприклад, як повідомлення про цвітіння нашого аморфофалоса коньяк, власне, знову ж таки, дуже погана фотографія. Я знаю про це, я жахливий фотограф, саме тому я доставив інші картинки. От, ну, така річ. От. Позитивного досвіду дуже багато. Ти експериментуєш зі стилем, ти повідомляєш про новинки зі світу науки. Це цікаво тобі, може, треба зробити так, щоб стало цікаво іншим. А аудиторія сторінки росте, і от, власне, такий досвід от, залучення на інші майданчики, тобто до нас серйозно, до нашої музейної сторінки зверталися люди для того, щоб ми писали для їхніх сторінок там, музичних гуртів, інших речей. Ну, тобто такий науковий стиль, який сподобався. От, інша річ з позитивного досвіду, от, наприклад, така річ, коли ми робили трансляцію з кількох годин розкриття плавунка лусколистого, у прямому ефірі, але, ну, якість там, можливо, в самій трансляції була не надто, оскільки того плаву був прикріплений звичайний смартфон. Але, ну, там є інший запис, який ніяк не змонтуємо, там відео вийшло досить непогано. От, досвід восьмий, після того, як ти попрацював на Facebook-платформі, тобі хочеться ще ширшу аудиторію. І ти шукаєш якийсь майданчик, ну, верніше, майданчик тебе знаходить, для того, щоб ти пописав для їхніх сторінок. Проєкт, який мені подобається, Science Ukraine, якому я, ну, трішки зовсім пописав їх статей, але от, ну, мені насправді сподобалось, хоча й негативний досвід. Знову ж таки, твої повідомлення виходять згідно контент-плану, коли ти, наприклад, прочитав статтю там якусь просто неймовірно, ти знаєш, що треба публікувати зараз. Тобі ще довго доведеться чекати, щоб вона вийшла, момент буде втрачено. Деякі так звані, ну, це не хуліганські моменти, але деякі ті речі, які мені подобаються в своєму стилі, там, ну, деякі лише, от, їх доведеться вирізати, вони не сподобаються редактору. Ну і знову ж таки, у повазі, в даному випадку я не лише про сторінку Science Ukraine, а тому що, це лише приклад, звідки я вчора на смітах картинах. В повазі сухий стиль, тому що більшість люблять такий більш науковий академічний стиль. Позитивний досвід від цієї праці. Я став скорочувати речі, вони перестали бути неймовірно довгими, зрозумів, що треба писати коротше. Ще ти починаєш корчити себе професіонала і думати, ну, тобто, в даному випадку це позитивно, думати, як написати краще. Ну і в курсі, як влаштована ця кухня, як писати статті, як можна зробити сайт і інші речі. Саме тому не дивно, що наступний крок ти створюєш своє ЗМІ. Ну, тут було питання, звісно, таке собі ЗМІ, але це пов'язано з багатьма факторами. Ну, перш за все, от буст якраз через це створений сайт «Опила Ботаніка», і, власне, от він був зареєстрований як інтернет-ЗМІ. Негативний досвід – це, звісно, пошти на вітер в даному випадку, тому що там оплачувати хостинг, інші речі, це не так дорого, але все одно. От, ти не профі в цій темі, тобто сайт не виходить таким, як ти хочеш, бо ти просто більше не можеш. Ти забуватимеш оплатити хостинг і періодично там він буде не працювати, от, що є свідченням непрофесіоналізму, і це мене дуже гнітить. І ти не встигатимеш керувати сайтом, наповнювати його, як ти хочеш. Є купа позитивного досвіду. Ти ще більше виходиш за рамки своєї аудиторії. Наприклад, от після посту на Фейсбуці про те, у нашому експонаті пелікана була знайдена невеличка записочка, яку не помічали, і тепер знають, звідки цей пелікан. От, звичайний пост на музейну сторінку, от, який, ну, непогано зайшов там, але ти публікуєш це в Укрнет, наприклад, пишучи якийсь там кричущий заголовок, от такий в стилі, як інших ЗМІ. От, і коли це підхоплюють інші ЗМІ, тобто в даному випадку 5 інших ЗМІ починають їх перепущувати, це з одного боку чудово. По-друге, сайт – опорна точка, на якій ти можеш накопичити свій контент, про який ти довго писав, який загубиться на Фейсбуку, це точно. Ну, і, можливо, Укрнет, на Укрнеті тебе прочитає твій татко, в даному випадку, ну, так і сталося, він каже, о, нічого собі, ти в Укрнеті, там, ти мені взяли твою статтю, ну, просто в даному випадку, не розумію, що вона в будь-якому випадку туди потрапить. От, досвід 10-й, найжахливіший, ти та
так звані модні ЗМІ, тобто вже така професійна аудиторія насправді. І тут є знову ж таки і позитивний досвід, так і абсолютно негативний. До негативного досвіду належить публікація про замбарські фіалки, про Сен-Полії. От, наприклад, яка виникла взагалі з такого найпростішого порівняння, ну, просто звернення уваги. Якщо хтось читав цей пост насправді, він там бачить, що ніякої агресії, ніяких речей там взагалі немає. Це лише там розповідь про дві фіалки і інші речі. Як зазвичай, ми робимо на Facebook-сторінку. Але в даному випадку цей тригер спрацював, тригер Казка, і власне от такі заголовки, що там в київські вчені рознесли кліп в пух і прах, власне, от почали знамірятися, і це, ну, звісно, це не надто добре. От, звісно, ще не надто добре зйомки в таких програмах, наприклад, от Ліга ТСН. Власне, ну, скажу чесно, у даному випадку, от, скажімо так, для музею це вважаю корисним, от це єдина річ. Чому так сталося? Але, ну, знову ж таки, коли ти розповідаєш про те, що ти не хотів тролити, нічого подібного, знову ж таки, просто повторюєш свій розповідь, все одно, звісно, виходить те, що заважають вони, в даному випадку музика проти ботаніки чи ботаніки проти музики. О, це, звісно, буде завжди так, якщо ви не маєте опції погодити публікації і інші речі. От ця опція майже завжди є із гарними журналістами, яких насправді не так багато. У всій цій ситуації є позитивний досвід. Це насправді історично і поки що найуспішніший пост нашої сторінки. От інша річ, виросла аудиторія на 700 постів з моменту його написання, тобто хвилоподібний ріст. І якраз у Фейсбуку аудиторія, яка бачила сам пост, вона позитивно на це реагували. Ті, хто читав ці перепости, там Еспресо ТВ і тому подібне, звісно, багато хто, а що вони собі дозволяють загалом. От, тому що, знову ж таки, оригіналу навряд чи хто читав. От, ну і досвід 11, головний досвід попереду. Ну, власне, ще кілька речей, от, які мені особисто подобаються в своїй роботі поза межами робочого часу. Це такі речі, як конкурс польових фотографій рослини проти ботаніки, який проведений на сторінці. От, знову ж таки, на ньому брали участь і професійні науковці, так і непрофесійні науковці, любителі. От, співорганізатором його був всім відомий Андрій Новіков, автором чудового підручника з ботаніки, і гри готували, яка тут розігрувалася. Окрім того, інше це мікроскопічні ігри, знову ж таки, от приклад того, що розширяєш всесвіт ніби не дарма. До тебе звертаються люди, які, ну, не є науковцями взагалі, от просто вони, їм подобається твоя сторінка і наповнення. І власне, от вони пропонують там якийсь приз, і от такий конкурс ідея, щоб його розіграти. Як на мене, непогана співпраця із якраз із суспільством. Ну, інша річ, яка теж мені подобається, це грант на польові та анатомо-морфологічні дослідження. От, власне, грант друзів довкола ботаніки, створений спочатку якраз за ініціативи і ідеї тримачів друзів довкола ботаніки, які зробили основний вклад до неї. От, я вже долучився наскільки міг. От, провели цей конкурс, вручили його. От, насправді це конкурс невеличкий, там 10500 гривень, хотіли, щоб це було 100-500, але, звісно, не вийшло, це завелика сума поки що. Але, знову ж таки, от саме тому вони орієнтувалися на студентів, на їхні перші польові дослідження. От, і сподіваюся, хоч щось, хоч трішки допомогла, хоча основна ідея – це такий невеличкий меседж, що є якісь люди довкола, в найближчій планеті, які от думають, що варто бути ботаніком, зоологом, проводити польові дослідження, анатомо-морфологічні, і що все довкола не так погано. Цього року ми подвоїли цей конкурс, на перший етап вже кошти зібрані, другий етап потрішки збирається, і, власне, недовзі оголосимо його новий етап. От, так що, ну, в даному випадку, сподіваюся, все буде попереду. Сподіваюся, що я не надто довго і не надто страшно ці речі розповідав. Дякую вам за увагу. Правда, у вас є питання, я, можливо, спробую на них відповісти. Так, так, будь ласка. Дякую за фантастичну просто доповідь. Можна організувати щось подібне в вигляді тренінгу для організатора Дні науки? Звісно, звісно, можна. Насправді, ну, тобто, це знову ж таки
щоб трошки відповідало тій назві, яку я написав, от у мене було таке, але по цій темі, ну, хочеться розповісти більше, чому, бо, ну, трішки досвіду є у своїх питаннях, ну, тобто в деяких, і які можна було б деталізувати. От, саме тому я з радістю. Так. Чи будете ви в грантній ініціативі робити звіт для учасників, які отримали грант? Це дуже складне питання. В даному випадку, першочергове, особисто моя була думка, що ні, ну, звіт ми не робимо примусовий звіт в даному випадку. Саме тому це робота наперед, ніби якби. Ну, тобто, от якраз людина була така ідея не бюрократична, але мотивація, мета і цілі дослідження, інші речі. Так, просто щоб людина розповіла так, щоб ми справді захотіли ці кошти їй віддати. Ну, не ми, а компетентні судді, тому що це все оцінювало 6, здається, різних людей. Так? От, в даному випадку, знову ж таки, сам реципієнт гранту, на метро театральне, коли в дуже урочистій обстановці їй це вручали, власне, ну, сказала, чи потрібен звіт і інші речі. Ну, у нас у правилах звіту не було, от, але про ваші дослідження було б чудово розповісти. Насправді, ми сподіваємося, що з багатьма тими людьми, які подавали заявки, ми ще зустрінемось на території якогось заходу природничого музею у вигляді якраз таких популярних лекцій. От така ідея є, і тому що деякі тематики там надзвичайно цікаві, щоб могли вони розповісти. Можливо, там не надто велика лекція, але такі виступи в форматі 15 хвилин чи іншого. Тобто, от якраз. Тобто не звіт як звіт, а звіт як розповідь, можливо, тому що. Я думаю, ми подякуємо Олексію за цю розповідь.